Станом на червень 2024 року органи правопорядку України зареєстрували понад 130 тисяч злочинів за статтею 438 «Порушення законів та звичаї війни». В епіцентрі жахів та хаосу бойових дій може бути складно це прийняти, та кожна сторона у збройному конфлікті має дотриматись встановлених правил, захищати цивільних, лікувати поранених, гідно поводитись з військовополоненими. Ба більше, використовувати ці норми необхідно навіть тоді, коли твій супротивник не збирається цього робити. Закони та звичаї війни регулює міжнародне гуманітарне право, або, як його ще скорочено називають, МГП. Головна його мета – обмежити насильство під час війни та запобігти надмірним стражданням цивільного населення. Міжнародне гуманітарне право ґрунтується передусім на 4 Женевських конвенціях про захист жертв війни від 1949 року і, крім того, покликається на низку інших міжнародних угод та договорів, а також керується нормами звичаєвого права, неписаними правилами, що склалися історично. Норми МГП починають діяти від самого початку міжнародного чи неміжнародного збройного конфлікту, або ж від моменту, коли одна держава захоплює території іншої. Воно працює навіть якщо одна зі сторін не визнає війну, або, наприклад, окупація не зустрічає активного спротиву. МГП регулює, які цілі можуть бути законними під час збройного конфлікту та якими засобами сторони можуть їх досягати. Воно також визначає, за яких умов можна використовувати ту чи іншу зброю, а яку не можна застосовувати за жодних обставин. Це право також встановлює обов'язки держави-окупанта щодо захоплених територій та людей, що там проживають. Норми міжнародного гуманітарного права також визначають, за яких обставин загалом допустимо застосовувати силу, наприклад, для самозахисту. Однак, як зауважують правники, термін самооборона у міжнародному праві фактично нічим не обмежений, тож його можна тлумачити надзвичайно широко та використовувати на свою користь. Так, власне, вчинила і Росія. Перед повномасштабним вторгненням в Україну президент Російської Федерації заявив, буцімто на його країну готується напад. Тож росіяни мають атакувати першими в межах самозахисту. Та Росія не надала міжнародній спільноті жодних підтверджень, нібито злочинних планів та приготувань до нападу з боку української влади. Натомість влада Російської Федерації повністю ігнорує міжнародне гуманітарне право у війні з Україною від самого її початку у 2014 році. Порушення МГП – це найтяжчі міжнародні злочини, адже вони скоюються проти миру та світової безпеки. На сьогодні виділяють 4 таких злочини – геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини та злочин агресії. Ці порушення не мають строки давності, їх можна та потрібно розслідувати, скільки б часу не пройшло. Так, до воєнних злочинів належать умисні вбивства в умовах збройного конфлікту чи окупації, катування, незаконне позбавлення волі, викрадення, депортації, умисні напади на цивільні об'єкти та мирне населення, жорстоке поводження з військовополоненими. Ледь не все, до чого вже 10 років вдається Російська Федерація на території України. Визначення кожного з цих злочинів та опис діянь, що під них підпадають, є у Римському статуті. Це міжнародний договір, який у 1998 році прийняли 120 країн світу. Документ не тільки визначає категорії того чи іншого порушення, але й встановлює кримінальну відповідальність для безпосередніх виконавців цих злочинів і тих, хто віддавав неправомірні накази, а також тих, хто планував та організовував злочинну політику. Встановлює вину та призначає покарання за такі злочини Міжнародний кримінальний суд. Цей орган також має власний офіс прокурора, який проводить розслідування. Багато країн світу внесли міжнародні злочини і до національних законодавств. Зокрема, на сьогодні у Кримінальному кодексі України є статті геноцид, порушення законів та звичаїв війни, що відповідає воєнним злочинам, а також планування, підготовка, розв'язання та ведення агресивної війни, тобто злочин агресії. Та, на жаль, за 10 років війни з Росією українське законодавство щодо злочинів під час конфлікту так і не узгодили остаточно з міжнародними нормами. Щодо міжнародних злочинів
законів діє принцип універсальної юрисдикції. Він передбачає, що такі порушення може розслідувати будь-яка країна, що внесла відповідні зміни до свого законодавства, навіть якщо ці злочини трапилися не на її території та не з її громадянами. Теперішні дії сил Російської Федерації в Україні розслідують понад 20 країн світу. Та попри всі міжнародні зусилля та основну масу міжнародних злочинів будуть розслідувати саме українські органи правопорядку, а вироки призначатимуть українські судді. На червень 2024 року більше 100 осіб оголосили винними за порушеннями законів та звичаїв війни в Україні. Та менше як 20 засуджені були присутніми в залі суду. Решту ж судять заочно. Офіс Генерального прокурора України ідентифікував понад 500 підозрюваних російських військовослужбовців та представників окупаційної влади. Понад 350 справ уже відправлено в українські суди. Власні розслідування ведуть журналісти, спеціалісти та аналітики. Часом знайдені ними дані стають вирішальними для просування справи. Правозахисні та дослідницькі організації водночас також збирають свідчення про злочини сил Російської Федерації. Отриману інформацію за потреби передають в національні та міжнародні слідчі органи. Таке документування веде і Центр прав людини «Зміна». Ми опрацьовуємо свідчення людей, які потерпіли або стали свідками насильницьких зникнень, вбивств цивільних представниками Російської Федерації. Наші документувальники проводять глибинні опитування людей, яких утримували в так званих катівнях та які зазнали тортур. Документують факти депортації та примусового переміщення, опитують родичів людей, яких Росія утримує в полоні, а також звільнених безпосередньо з незаконного утримання. Крім того, «Зміна» пропонує безоплатні юридичні консультації тим, хто потерпів від дій сил Російської Федерації. Якщо вам відомо про викрадення, примусові вивезення, вбивства або утримання цивільних людей в полоні чи у так званих катівнях, будь ласка, сконтактуйте з нами. Допоможіть притягнути російських воєнних злочинців до відповідальності. Сьогодні ми з вами поговоримо про тих, хто вже отримав в Україні законні вироки за воєнні злочини, а також про те, наскільки справедливо судять цих порушників та чому ми маємо цим перейматися. Мене звуть Микола Мирний, я журналіст Центру прав людини «Зміна». Це правозахисна організація, яка будує країну, де кожен може захистити свої права. Найтяжчі злочини проти населення України чи її військових явище, на жаль, не нове. Від моменту вторгнення до Криму та окупації частин Донеччини та Луганщини у 2014 році сили Російської Федерації свідомо порушують міжнародне гуманітарне право. Викрадення та вбивство п'ятидесятників у Слов'янську у 2014 році, вранішній обстріл житлового району Маріуполя у 2015-му, виселення людей з їхніх домівок у Золотому у 2018-му, депортація людей з Криму, вбивство цивільних зі стрілецької зброї у Мар'янці, катівня на арт-платформі «Ізоляція» в Донецьку – це лише дещиця злочинів, що російська армія та підконтрольні її формування вчиняли до 2022 року. Перший вирок за воєнні злочини винесли у 2017 році. Слов'янський міськрайонний суд визнав винним українця, який воював на боці незаконних збройних формувань. За інформацією слідства, чоловік катував та знущався з українських військовополонених, яких тримали в приміщенні СБУ тимчасово окупованого Донецька. Загалом до 2022 року органи правопорядку відкрили щонайменше 500 справ за порушення законів та звичаїв війни. І лише 31 злочинець отримав рішення суду. За словами, зокрема, самих правоохоронців, протягом тривалого часу вони не мали комплексного уявлення та достатніх знань про те, як працювати з порушеннями МГП. Тому, наприклад, значну частину воєнних злочинів часто кваліфікували за загальнокримінальними статтями, як от умисне вбивство чи грабіж. Також часто під час кваліфікації ймовірних міжнародних злочинів правоохоронці вдавалися до статей про тероризм. Це, зокрема, траплялося через законодавчі неточності. Після російського вторгнення в східній області України влада оголосила антитерористичну операцію, а незаконні формування під контролем Москви терористичними організаціями. Відповідно, людей, що долучилися до тих організацій, також маркували терористами. Разом з тим, встановлювати справедливість щодо найтяжчих злочинів заважали неточності та прогалини в українському законодавстві. Значною мірою їх не вирішили й досі.
Так, у Кримінальному кодексі України немає злочину проти людяності. А отже, розслідувати такі діяння та притягати винних до відповідальності Україна не може. Хоча за численними повідомленнями українських та міжнародних правозахисників, Росія, ймовірно, вчиняє цей злочин щодо цивільного населення України та військовополонених. Наразі цей тип злочинів може розслідувати Міжнародний кримінальний суд. 2014 року Україна частково визнала юрисдикцію МКС розслідувати ймовірні злочини проти людяності під час Революції Гідності, можливі воєнні злочини в Криму, на Донеччині та Луганщині. У 2020 році тодішня прокурорка МКС Фату Бенсуда оголосила, що її офіс знайшов підстави, які дозволяють почати офіційне розслідування за ситуацією в Україні. Однак фактично розглядати ситуацію в Україні представники МКС взялися лише після повномасштабного вторгнення. 28 лютого 2022 року теперішній прокурор МКС Карім Хан заявив, що є всі ознаки того, що в Україні з 21 листопада 2013 року відбувалися воєнні злочини та злочини проти людяності. А отже, Офіс прокурора розпочав розслідування. Протягом кількох наступних днів до МКС звернулися 39 країн-учасниць Римського статуту із вимогою розглянути злочини в Україні. Уже за рік суд у Гаазі видав перші ордери на арешт для Путіна та його уповноваженої з прав дітей Львової Білової. Їх підозрюють в організації та проведенні депортації дітей з тимчасово окупованих українських територій. Вже цього року ордери винесли на командувача дальньої авіації Російської Федерації Сергія Кобелаша і командувача Чорноморським флотом Віктора Соколова. Представники МКС вважають, що саме ці військові несуть основну відповідальність за ракетні удари по українській електричній інфраструктурі щонайменше з 10 жовтня 2022 року до щонайменше березня 2023 року. У цьому і полягає одна із головних функцій МКС – притягати до відповідальності тих, кого не хочуть чи не можуть засудити на національному рівні. Для українського суду Путін недоступний через імунітет голови держави. Натомість для Міжнародного кримінального суду це не має значення. Через доволі обмежені ресурси Міжнародного кримінального суду його спеціалісти зазвичай розслідують в середньому близько 10 конкретних злочинів у кожній ситуації. У випадку України наразі це депортація дітей та обстріл цивільної інфраструктури. Решту понад сотні тисяч злочинів Росії будуть розслідувати усе ж українські органи правопорядку. Станом на березень цього року, за даними Нацполіції, в Україні оголосили понад 2,5 тисячі підозр у воєнних злочинах. Половину з цих справ уже передали до суддів. Водночас майже у 80 справах уже винесли остаточне рішення. Перший після повномасштабного вторгнення суд над воєнним злочинцем відбувся вже у травні 2022 року. Розбирали справу 21-річного сержанта та капітана танкового відділення Вадима Шишмаріна. Він був одним із перших росіян, які вдерлися на українську землю 24 лютого. Разом з іншими військовими він перетнув кордон та опинився на Сумщині. Та вже за кілька днів колону, в якій він їхав, розгромили. Особовий склад розбігся хто куди. Шишмарін згрупувався з кількома іншими службовцями, і вони вирішили шукати дорогу назад до Росії. Для цього військові викрали цивільну автівку та поїхали в бік кордону. В цей час на їхньому шляху опинився Олександр Шеліпов, мирний житель села Чупахівка. Він проїжджав повз росіян на велосипеді, хотів подивитися на наслідки обстрілів на околиці села. Згодом на суді його вдова Катерина розкаже, що намагалася відмовити чоловіка від цієї поїздки, та він все ж стояв на своєму. Їдучи по селу, він говорив телефоном, і у цей момент його й помітили російські військові. За словами Шишмаріна, військові подумали, що чоловік передає їхні координати українським силам. Тоді один із військових, що сидів на передньому сидінні машини, віддав наказ застрелити цивільного. Шишмарін згодом заявив, що не знав цього військового, однак він буцімто справляв враження командира. Тому підсудний і сприйняв його наказ серйозно. Спершу, каже Шишмарін, він відмовився стріляти, та коли наказ прозвучав вдруге, він дав коротку чергу з автомата та вбив цивільного. Росіяни одразу ж поїхали з місця злочину.
Та вже за декілька днів вони потрапили в засідку сил територіальної оборони та зрештою здалися в полон. На суді Шишмарін визнав провину та неодноразово просив вибачення у вдови загиблого. Судді визнали його винним у порушенні законів та звичаїв війни та призначили довічне ув'язнення. Протягом усього процесу правники та правозахисники звертали увагу на недоліки слідства та самого суду над воєнним злочинцем. Зокрема, виникали зауваження до кваліфікації злочину та адекватності покарань. Адже якщо довічне ув'язнення отримує солдат, що виконав злочинний наказ, то яке тоді покарання має бути, наприклад, для керівників катівень, організаторів масових вбивств чи координаторів обстрілів спальних районів? Правники також звертали увагу на строки слідства. Воно тривало всього місяць. Зокрема, державний захисник відмовився допитувати деяких свідків. Ба більше, за час слідства Україна обміняла військовополонених, що були на момент злочину в машині з Шишмаріним. Не дочекався суду і військовий, який наказав вбити цивільного. Зрештою, вирок у справі Шишмаріна переглянули судді Київського апеляційного суду. Вони визнали, зокрема, що слідство не довело таку обтяжувальну обставину, як злочин за попередньою змовою. Адже Шишмарін неодноразово наполягав на тому, що він виконував наказ, а отже про змову в прямому розумінні слова у цьому випадку не йдеться. Довічне покарання росіянину замінили на 15 років ув'язнення. Дивлячись на злочини росіян в Україні, часто складно буває думати про те, чи дотримані права воєнних злочинців на справедливий суд. Та це надзвичайно важливе питання для демократичної та правової країни. Україна вимагає від Росії дотримуватись міжнародного права і сама, відповідно, також має йти за ним. Зокрема, 6 стаття Європейської конвенції з прав людини гарантує кожному та кожній справедливий розгляд справи та неупереджений вирок. За словами правозахисників, саме дотриманням міжнародних правил та норм ми і відрізняємося від Росії, де судові розгляди не мають нічого спільного із дотриманням прав людини, а перетворилися натомість на механізм тиску на людину з боку репресивної тоталітарної машини. Крім того, чим якісніше ми засудимо воєнних злочинців сьогодні, тим менше ймовірності, що через 10 років вони подадуть позови проти України до Європейського суду з прав людини про порушення їхніх прав. Є ще одна причина, чому важливо забезпечити воєнним злочинцям право на справедливий суд. Систематичні та комплексні порушення під час розглядів таких справ можуть суттєво вплинути на співпрацю міжнародної правової спільноти з українськими колегами. Так, неправильно зібрані чи збережені докази можуть бути непридатними для міжнародних розслідувань чи судів. Справа Шишмаріна прикметна ще й тим, що обвинувачений перебуває в руках українських органів правопорядку. Він особисто давав покази, був на суді та дивився в очі вдові вбитого ним цивільного. Водночас понад 80 судових процесів над воєнними злочинцями наразі пройшли у заочному форматі. Це один із викликів, пов'язаних із міжнародними злочинами. Поки тривають бойові дії, а частина території країни окупована, дуже складно буває встановити, а тим паче затримати злочинця. Саме на такий випадок у міжнародній судовій практиці є процедура судового процесу in absentia, тобто без обвинуваченого. В Україні така можливість з'явилася після російського вторгнення 2014 року. Насамперед чиновники та правоохоронці прагнули розслідувати події під час Революції Гідності в Києві та притягнути винуватців до відповідальності. Однак Янукович та його команда вже тоді втекли. Службовці Беркута, які стріляли в людей, теж розбіглися хто куди. А тим часом міг сплити допустимий термін розслідування злочину. З огляду на це, протягом майже 3 років влада вносила справки до Кримінального процесуального кодексу, щоб мати змогу судити людину без її присутності. Перший заочний вирок оголосив Слов'янський міськрайонний суд у листопаді 2015 року. Він стосувався міліціонера з Горлівки, який перейшов на бік росіян, і його звинуватили в участі в терористичній організації, засудивши до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Під час збройного конфлікту заочне правосуддя особливо актуальне. Насамперед, рішення у таких справах фіксують послідовну політику України щодо міжнародних злочинів на її території.
Це, за словами правників, важливо для теперішніх та майбутніх міжнародних судових процесів України проти Російської Федерації. До того ж, заочне правосуддя дає змогу державі показати, що вона пам'ятає про жертв цієї війни та шукає для них справедливості. Водночас, процеси, на яких відсутні обвинувачені, вимагають від слідства та суду часом більших зусиль, ніж якби вони були в руках правоохоронців. Так, людина, яку підозрюють у злочині, має знати про етапи справи, що проти неї відкрита. І заочний розгляд можливий лише в тому випадку, коли точно відомо, що ця людина переховується від органів правопорядку. Тож суд має переконатися, що прокурор зробив все можливе, аби повідомити ймовірному злочинцю про всі етапи справи, однак той так і не відреагував. Та й з цим в українського судочинства є певні проблеми. Процесуальні норми подають декілька варіантів для таких повідомлень, та усі вони доволі формальні. Так, Кримінальний процесуальний кодекс зобов'язує публікувати відповідні оголошення в урядовому кур'єрі на сторінці Офісу Генерального прокурора чи суду. Однак почасти потенційний злочинець зараз перебуває в Росії або на окупованих територіях, де ці ресурси заблоковані. У деяких випадках слідчі органи теж використовували для таких повідомлень електронну пошту, номер телефону та соціальні мережі. Проте наразі ці підходи не обов'язкові та не системні. Правники наголошують, що від належного повідомлення підозрюваних про судові процеси залежатиме, зокрема, можливість оскарження цих вироків у майбутньому. Тоді росіяни не зможуть принаймні заявляти про те, що заочний розгляд був неправомірним. Перший заочний вирок за повномасштабну війну оголосили у вересні 2022 року. У тексті судового рішення взагалі не описано, чи намагалися слідчі розшукати обвинуваченого та повідомити про його стан справи. Засуджений 23-річний лейтенант Сергій Штайнер. У березні 2022 року підрозділ, яким він командував, базувався у селі Лук'янівка на Київщині. Згодом слідство встановило, що Штайнер віддавав накази грабувати місцевих мешканців. Крім того, його підлеглі розміщали бронетехніку на подвір'ях мешканців села, прикриваючись безпосередньо цивільними. Штайнер став першим російським воєнним злочинцем, якого ідентифікували журналісти. Після деокупації села українські військові знайшли у покинутому російському танку документи. Усі знахідки вони передали кореспондентам Радіо Свобода, а ті своєю чергою встановили особу командира. Лейтенанта Сергія Штайнера засудили на 9 років ув'язнення за порушення законів та звичаїв війни. Водночас, який саме елемент злочину скоїв засуджений, у вироку не вказано. І це викликає багато запитань до якості правосуддя. Ретельно обґрунтована позиція суду у вироку – це ще одна важлива складова успішного заочного правосуддя. Рішення судових органів не мають залишати питань про те, що саме зробила людина та чому вона винна. Однак нечіткості у вироках нерідко є наслідком розмитості самої статті про воєнні злочини. Ця норма у Кримінальному кодексі в Україні бланкетна, тобто дуже загальна. У самій статті немає чіткого та всеохопного визначення порушення чи його елементів. Натомість вона відсилає до інших міжнародних документів, які регулюють ці питання. На практиці це означає, що слідчі, прокурори, адвокати та судді мають точно знати, які діяння за міжнародними нормами можуть підпадати під категорію воєнних злочинів, у яких саме документах це закріплено та чи прийняла Україна ці договори чи конвенції. Натомість часто це стає наслідком доволі формального підходу до складання вироків. Так, у тому ж вироку Штайнеру зазначено, що його засудили за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни». Однак за міжнародними нормами під воєнними злочинами розуміють близько 50 порушень, і суду важливо вказувати, у якому саме винен злочинець. Це потрібно у кожній без виключення заочній справі, та особливої уваги доказування вини потребує у процесах, де більше одного обвинуваченого. Прикладом того, як такі суди мають відбуватися, є справа Боїнга MH17, яку розглядав окружний суд Гааги. Попри заочний формат, судовий процес був вельми прозорим, системним, мав зрозумілу логіку доказування та обвинувачення, зазначає юристка Ukrainian Legal Advisory Group Аліна Павлюк. У цій справі було 4 фігурантів, проте це не завадило суду розібрати та детально описати дії кожного з них у скоєному злочині. У результаті 3 з 4, включно з терористом Ігорем Гіркіним, були засуджені.
Натомість одного, Олега Пулатова, судді виправдали. Слідство зазначило, що чоловік був причетним до перевезення до України установки БУК, з якої збили пасажирський літак. Однак суд не знайшов в матеріалах справи доказів, що Пулатов мав безпосередній стосунок до запуску ракети, яка влучила в Боїнг. Аліна Павлюк наголошує, що українські суди мають рухатися за таким самим принципом – встановлювати роль кожної людини в скоєному злочині. Особливо, коли це заочна справа з кількома обвинуваченими. Українські суди вже неодноразово розглядали справи, підсудними у яких були двоє та більше людей. Подібні масові розгляди допомагають не розпорошувати ресурси правоохоронців та суддів, бо в іншому разі їм доводилося б розглядати, наприклад, 15 окремих справ про один і той же самий злочин. Це також звільняє потерпілих від необхідності ходити на 15 судових процесів і заново розповідати про звірства, скоєних проти них, знову і знову переживаючи болісний досвід. Так, минулого травня засудили 9 російських військових, які знущалися з цивільного у Бучі. Потерпілого неодноразово зачиняли у закритому приміщенні, били, зв'язували пластиковими стяжками руки та заклеювали йому очі скотчем. Також росіяни погрожували чоловікові вбивством. Такими тортурами росіяни намагалися добитися від нього інформації про розміщення ЗСУ, тероборони та станції мобільного зв'язку. Суд визнав винним усіх 9 російських військових у жорстокому поводженні з цивільним населенням за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу. Діяння кожного обвинувачених винесли у вироку в окремий підрозділ, де настільки це було можливо, описали, що саме та коли робив той чи інший злочинець. Командира Андрія Бізяєва, який віддавав злочинні накази, засуджено до 12 років позбавлення волі. 4 окупантів отримали по 11,5 років, решта – 11 років ув'язнення. Та є інший приклад масового вироку в українських судах. У березні цього року Чернігівський районний суд визнав винним 15 російських військових в незаконному утриманні цивільних мешканців села Ягідне в підвалі школи та нелюдському поводженні з ними. Згідно з вироком, один із окупантів незаконно обшукував людей, змушував роздягатися на морозі, зачиняв їх у підвалі, погрожував зброєю. При цьому суд зазначив, що ці дії він вчиняв спільно з іншими військовослужбовцями та не уточнив, що саме з цього виконував саме цей підсудний. Ще один обвинувачений бив мирного мешканця кулаком у голову, інший намагався зґвалтувати одну з жінок, яку утримували у підвалі. При цьому ступінь залучення інших обвинувачених до виконання злочину, згідно з вироком, доволі розмитий. Дії ж більшості фігурантів цієї справи описують абсолютно ідентично. Буцімто вони діяли умисно та спільно з іншими військовими Збройних сил Російської Федерації здійснювали незаконне затримання цивільних з метою подальшого незаконного їх утримання у підвалі школи. За такими формулюванням доволі складно встановити, що саме робили підсудні та на яку міру відповідальності заслуговує кожен з них. Зрештою, всі засуджені – і той, хто бив цивільного, і той, хто примушував роздягатися на морозі, і той, хто хотів зґвалтувати затриманого, і ті, хто затримали цивільних та конвоював їх до підвалу, отримали однакові вироки – 12 років ув'язнення. Загалом за 2 роки після воєнного злочину в Ягідному українські суди ухвалили вироки 21 російському військовому, причетному за знущання з цивільних у селі. Усі заочно. Право на справедливий суд передбачає також і можливість оскарження його рішення. І це ще одна проблема заочного правосуддя в Україні, на яку звертають правозахисники та юристи. Оскільки передбачена процедура спеціального заочного розгляду, має бути спеціальна процедура для апеляції. Цього, зокрема, вимагає європейська судова практика. Наразі, якщо засуджений з'явиться в Україні, його одразу заарештують, а вирок набере законної сили. Захисники заочно засуджених звертаються до апеляційного суду та до Верховного суду як касаційної інстанції в загальному порядку. Так, за 10 років збройного конфлікту та воєнних злочинів на території України лише одна справа дійшла до Верховного суду. У цій справі адвокат намагався оскаржити вирок свого підзахисного, незаконного кримського військового комісара Олександра Кабашного. Його засудили до 8 років ув'язнення за примусовий призов цивільного населення тимчасово окупованого Криму на строкову службу до російської армії.
Захист намагався довести, що на суді не довели факту примусу в діях Кабашного. Мовляв, слідство не навело фактичних доказів того, що засуджений використовував фізичну силу, психологічне насильство, шантаж чи погрози, щоб примусити кримчан служити в окупаційній армії. Верховний суд відхилив ці заяви та визначив, що примус може бути не тільки безпосереднім та вираженим у погрозах чи насильстві. Кабашний заявляв у російських ЗМІ, що ухилянтів розшукуватимуть та саджатимуть до в'язниці. Це, на думку суду, також можна вважати примушуванням, а отже, злочином. Окрім оскарження чи перегляду справи після оголошення заочного вироку, залишається ще одне, ледь не найголовніше – знайти злочинця та виконати вирок суду. Для цього, зокрема, необхідно налагоджувати точкову співпрацю з міжнародними слідчими та судовими органами, а також з національними урядами країн, де потенційно можуть з'явитися засудження. Так, за словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, співпраця з Інтерполом у пов'язаних з війною питаннях ускладнена. Міжнародна поліція часто відмовляється додавати до міжнародного розшуку людей, яких подає Україна, бо вважає ці справи політично мотивованими. Та навіть якщо злочинців вдається внести до міжнародного розшуку, це не гарантує їхньої екстрадиції у разі затримання де-інде. Так, наприклад, Фінляндія відмовилася передати Україні Яна Петровського, якого обвинувачують у воєнних злочинах на Донеччині у 2014-2015 роках. Він відомий, зокрема, як один із найжорсткіших бойовиків незаконних збройних формувань на території України. Після повномасштабного вторгнення Петровський продовжив воювати на боці Російської Федерації. Згодом він намагався втекти на захід, проте фінська поліція його затримала. Попри запити України на екстрадицію Петровського, Фінляндія відмовилася видавати його. Такі рішення вони пояснили висновками Європейського суду про права людини про незаконні умови утримання в українських в'язницях. Водночас це не означає, що Петровському вдасться уникнути відповідальності. Фінляндія ініціювала власне розслідування його злочинів. Більшості з тих, хто не стикався безпосередньо з російськими солдатами, важко уявити, що довелося пережити потерпілим від їхніх звірств. Натомість нескладно уявити, наскільки сильне їхнє прагнення справедливості. Цього хоче вдова Олександра Шеліпова, якого розстріляв Шишмарін, і чоловік з Чернігівщини, якого ледь не закатували до смерті, і сім'ї тих, кого окупанти змушували сидіти у холодних підвалах без їжі і води, погрожуючи насильством або навіть смертю. Херсонська юристка Людмила Шумкова пережила 1,5-місячне ув'язнення у російській катівні та на власні очі бачила, що роблять окупанти навіть із жінками. Попри те, що з її утримання минув майже рік, жінка говорить про готовність докласти всіх зусиль, щоб кооперації з поліцією та прокуратурою притягнути винних до відповідальності. Водночас вона зазначає, що іноді заяви потерпілих місяцями лежать у довгій шухляді, а слідчі відверто ігнорують свої обов'язки. Про це говорять і українські правозахисники. Самі працівники органів правопорядку інколи пояснюють таку бездіяльність тим, що буцімто без фізичного доступу принаймні до місця злочину, розслідування вести вкрай важко. Також, за їхніми словами, надзвичайно складно розслідувати порушення на лінії зіткнення, оскільки це несе величезні безпекові ризики. З одного боку, правоохоронці мають рацію, однак слідство – це не тільки безпосередня присутність на місці злочину. Так, слідчі можуть опитувати постраждалих, шукати свідків чи аналізувати цифрові дані та моніторити соцмережі. Українське суспільство загалом має високий запит на справедливість та покарання воєнних злочинців. У березні група «Рейтинг» провела соціологічне дослідження, присвячені питанню правосуддя в умовах російської агресії. Майже половина опитаних зазначає, що справедливість в умовах війни – це притягнення до відповідальності воєнних злочинців передовсім. 30% українців задовольнило б встановлення правди щодо цих подій, а 17% вважають достатньою компенсацією збитків усім постраждалим. До речі, цікава деталь. Більшість респондентів вважають, що провину злочинців повинен встановити суд. При цьому 46% не проти самосуду над такими порушниками. Водночас, правозахисники також зазначають, що слідча та судова системи України все ще орієнтовані на кількість, а не на якість розслідувань.
Це, зрештою, призводить до сліпої гонитви за цифрами та до численних помилок, зауважують експерти. Сьогодні ми перебуваємо в умовах, які утруднюють доступ до справедливості за всіма злочинами, пов'язаними з війною. Це цілком зрозуміло, бо війна триває і кількість злочинів щодня тільки зростає. Натомість ресурсів в українських правоохоронців більше не стає. Україна перебуває в унікальному становищі. Нам доводиться документувати злочини, розслідувати та ухвалювати вироки не постфактум, а просто у розпал війни. Правники сходяться на думці, що Україні потрібно сформувати ширше бачення картини злочинів Росії загалом. Необхідно розуміння, наприклад, що не всі обстріли житлових районів є окремими злочинами. Це можуть бути різні діяння одного порушення, зокрема і такого, що досі триває. Насамперед необхідно ретельно документувати та фіксувати усі деталі, адже невідомо, які матеріали знадобляться у майбутньому при розслідуванні злочинів як на національному, так і на міжнародному рівні. Також юристи підкреслюють, що Україні конче необхідно узгодити власне законодавство з міжнародним. Це перший крок, щоб зробити розслідування воєнних злочинів більш ефективним та результативним. Крім того, Україні варто ратифікувати Римський статут та стати повноцінною державою-учасницею Міжнародного кримінального суду. Це, по-перше, пришвидшить гармонізацію нашого законодавства з міжнародним, а по-друге, тоді Україна зможе брати активну участь у роботі Асамблеї держав-учасниць МКС, голосувати на засіданнях, вносити кандидатури до складу суддів та прокурорів, а також ініціювати порушення справ та голосувати за кандидатуру на посаду прокурора МКС. На жаль, у нас немає можливості поставити війну на паузу і в цей період виправляти власні помилки, вдосконалювати законодавство та впроваджувати ефективніші методики розслідування воєнних злочинів. Війна триває. Росіяни щодня продовжують скоювати страшні злочини, і цей масив тільки накопичується. Тому ми не можемо зупинятися. Треба вчитися, змінюватися та розвиватися і одночасно продовжувати розшукувати та засуджувати воєнних злочинців, щоб жодний порушник не уникнув відповідальності, а потерпілі від їхніх злочинів задовольнили свій запит на справедливе покарання. Якщо ви потерпіли від злочинів росіян чи були свідком таких дій, будь ласка, сконтактуйте з нами. Це дуже важливо документувати усі порушення російських військових та силовиків, навіть, здавалося б, незначні у порівнянні зі звірствами, що вони коїли деінде. Ваші свідчення важливі для того, аби притягти до відповідальності і самих виконавців та їх командирів. Ба більше, детальне та ретельне документування злочинів допоможе довести і в українських, і в міжнародних судах, що Росія побудувала багаторівневу систему знищення України та її населення загалом. А поки підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові важливі відео.